Замість звичної гори паперів – на столі ноутбук та принтер. Ніяких карток – все в електронному варіанті, у зручних кабінетах. Так медики первинки працюють вже більше року. Пацієнти мали змогу обрати лікаря, більшість вже підписали декларації з сімейниками. Суттєво змінилася якість послуг, а також зарплата лікарів. Є ще частина населення, яка не уклала декларації. Це якщо брати, що у нас 84 тисячі укладених декларацій, а населення зареєстрованого 114 тисяч. Ми вже півроку працюємо з Національною службою здоров'я. Тобто ми відчули велику різницю. Тобто як лікарі відчули по заробітній платі, вона зросла дуже суттєво. Якщо лікар отримував там 4-5 тисяч гривень, то тепер максимально лікар, який набрав рекомендовану кількість пацієнтів, він отримує 24 тисячі. Потроху медики вносять дані з карток пацієнтів в електронну базу даних, виписують електронні рецепти. Наразі привчають пацієнтів до системи запису до сімейника. Людина дзвонить, може заказати, можна навіть не йти сюди, чекати тут чергу, ще так як люди зараз чекають, бо вони перший раз і не дуже знали, бо ще не всі так знають. Ми лише входимо в цю течію, можна сказати, електронного реєстрування. Добре, реєстратура, що скажу, що коли вона приймає, скільки годин. Це дуже просто, тому що може хвора людина подзвонити прямо із дому і заказати собі певний час, коли вона хоче, коли їй зручно, прийти на прийом до лікаря. Записатися на прийом можна на місці або ж зв'язатися з медичною установою телефоном, а згодом з'явиться електронний запис. Лікарі кажуть, для них таке нововведення тільки спростить роботу. Це буде спрощена система того, що ти приходиш на прийом на роботу і бачиш, які в тебе пацієнти, скільки записано і як собі планувати. Ну, це час в тебе вже буде розпланований. Для пацієнтів теж буде це зручно. І плюс не буде черг в коридорах, не буде здорова дитинка з хворою. В МОЗі пояснюють, якщо пацієнту необхідна екстрена допомога лікаря, але він не може потрапити на прийом до свого терапевта, потрібно викликати невідкладну медичну допомогу. Однак лікарі кажуть, намагатимуться вийти з положення. Лікар як людина буде виходити з тої ситуації, що бачить, що от людині треба негайна потреба. Тобто вона виділить там декілька хвилин на цього пацієнта, який не записаний, тому що на кожного пацієнта в середньому 20 хвилин виділяється на час на прийом. Пацієнтів нововведення не лякає абсолютно. Переконані, така система побудована грамотно, адже не доводиться стояти в чергах до лікаря разом з іншими хворими. Дуже перспективно і для батьків підходить. Якщо дитина хвора, можемо прийти підібрати собі час. Це буде комфортно. Сподіваються, з нововведенням черги в поліклініках зменшаться, згодом і взагалі зникнуть. Однак попереду лікарів первинки чекають і інші нововведення. Це і направлення до вузьких спеціалістів. Якщо ми зробимо електронну мережу в місті, тобто може сімейний лікар і записати до вузького спеціаліста на ту годину і на той день, який підходить пацієнту. Однак реформа первинки – це далеко не єдині зміни в медицині. Цьогоріч реформа пошириться на всі державні та комунальні медичні заклади. Це і лікарні, і поліклініки, і пологові будинки. Вже з січня 2020 року лікарні фінансуватиме Національна служба здоров'я. Але на відміну від первинки, де заклади отримують гроші за підписані декларації з пацієнтами, підхід до фінансування буде дещо іншим. За надані послуги лікарням платитиме Національна служба здоров'я України. Від наступного року змінюється поліклініка, там, де є спеціалісти, і стаціонар лікарні. Це забере трохи довше і буде важко, бо дуже багато змін відбуваються. Але тому, що щось важко, не означає, що ми не повинні його робити. Лікарі та чиновники галузі здоров'я Закарпаття наразі про реформу вторинки говорити не хочуть. До кінця цього року має бути затверджено тариф для кожної послуги, а медичні заклади мають стати некомунальними. Варто додати, згідно соціальних опитувань громадян, серед сфер, які потребують зміни, на другому місці – охорона здоров'я. Хочеться вірити, що в наступних змінах громадян теж не розчаруються.